Всім привітики, я Фінка, і це вже третій тиждень огляду моїх подаруночків з адвенту. Хто не дивився попередні два відео, то посилання буде в описі, або просто зайдіть на мій канал. Отже, коротесенька розповідає. Ми з Віталіком кожен рік робимо один одному адвент-календарі. Вже років 5-6, я не пам'ятаю, я рахувала, але я вже забула. Цього року ми вирішили не робити адвент, але в останню мить Віталік сказав, що не хоче залишати мене без подаруночків. Я склала свій віш-ліст, щоб він зайвого не купував, і він купив мені подаруночки по моєму віш-лісту. В подробицях про цю систему я розповідала в першому відео, тому не буду повторюватись. Отже, давайте дивитися, що на цьому тижні мені подарував Віталік. 15 грудня я отримала ось такий наборчик дошок. Вони просто неймовірні, зараз я вам покажу. Вони дуже якісні, такі товсті, такі, знаєте, тяжкі, добротні, я б сказала. Це ось така дошка з серденьком, потім ось така кругла дошка. Її можна просто вбити, вона така тяжка. І ось така третя дошка з оленячими рогами. Мені здається, що це оленячі роги. І до них йшла в наборчику ось така ще підставочка, що дуже зручно. Це дошки ручної роботи. Бренд називається Goodwood Story. Тут до кожної дощечки є ще інструкція, як за нею доглядати. Я раніше взагалі не замислювалась, типа, ну, дошка і дошка. А тут вони такі красиві, вони такі гарнюсі. Що я дуже боюсь їх пошкодити і обов'язково буду слідкувати за інструкцією. Ніколи не лишай мене брудною після роботи. Накидай байдуже в мийку з водою. Мий мильним розчином або м'яким засобом для посуду. Завжди ретельно витирай мене і бережи від сирості. Ще я боюсь посудомийної машини, батареї та прямих сонячних променів. Така капризна, слухайте. Не забувай раз на два місяці щедро просочувати мене спеціальною олією для дерев'яного посуду. Ні, ну ви подивіться, яка пані, за нею догляд краще, ніж за мною. Загалом дуже класні якісні дошки, і я дуже сподіваюся, що вони мені будуть слугувати довго. Наступний мій подаруночок – це піжамка або домашній костюм, може. Ось такі штанці, дуже приємні на дотик, сказала я, сидячи в перчатках. Я просто пам'ятаю, яка вона приємна на дотик, ця піжамка. Ось така ковтинка. Але я потім надіну на себе і покажу вам, як вона виглядає на мені. Це піжамка українського виробництва. Бренд називається Miss Lippis. Наче так. В мене розмір S-ка. Я зараз хочу ще склад подивитися, якщо тут є. Складу тут немає, але це така, знаєте, оксамитова, легесенька тканина. Костюмчик дуже приємний на дотик, дуже приємний до тіла. Ти взагалі його не відчуваєш на тілі. Він дуже-дуже легесенький. Але є один мінус. Вона не гріє. Тобто ця піжамка, отут вона оксамитова з лицевої сторони, а зі зворотньої сторони вона як така, ну, як шовкова. І вона реально не гріє, вона холодить навпаки. І тому це, знаєте, такий більш весінній, літній варіант. Або якщо у вас в будинку дуже-дуже тепла зимою, то можна ходити і в ній. Я в ній вже ходила, дуже-дуже зручна, в нас у хаті тепло, ми опалюємо від душі. Я, до речі, в цій піжамці не сплю, це мій домашній костюмчик. До речі, на ковтинці є кишеньки, але це не кишеньки, це обманки, а на штанішках є кишені, і це дуже-дуже зручно. Коли одягаєш якийсь домашній одяг без кишень, потім носишся з цим телефоном, не знаєш, куди його діти. На наступний день до свого домашнього костюмчика я отримала ось такі капці. Вони такі м'якусінькі, вони такі класні, вони прям плюшеві. Вони м'якенькі не тільки ззовні, а ще й всередині. Дуже-дуже м'яко в них ходити. Ти як в шкарпеточках. Дуже класні. В цих капцях немає бренду. Це я побачила просто на промі. Записала в вішліст Віталіку, і він на промі їх купив. Обожні затишні капці. Знаєте, є кілька типів людей вдома. Ті, які вдома ходять в капцях, ті, які вдома ходять в шкарпетках, і ті, які ходять босоніж. Я люблю капці. В шкарпетках для мене занадто слизько, тому що в нас є сходи, і можна шльопнутися, гепнутися з тих сходів в шкарпетках. А босоніж я обожнюю ходити ось тут на першому поверсі, тому що в нас тепла підлога. І це такий кайф взимку просто босоніж по теплій підлозі. Дуже класно. Але в основному по всьому дому я ходжу в капцях, хоч взимку, хоч влітку.
Наступний мій подаруночок знов зв'язаний з кухнею, ну, бо я обожнюю готувати, і багато моїх хотілок саме зв'язано з кухнею. Це електроперцемолки. Дуже круті, дуже класні. В одну я насипала перчик, а в іншу – морську сіль. І зараз я вам покажу, як вони працюють. Ну, ви і самі знаєте, як працюють перцемолки, але ці перцемолки класні, круті. Дивіться, в них є ліхтарик. Так прикольно, ти просто підсвічуєш страву і отак от перчиш її. Дуже класно. Ще тут регулюється помол. Можна зробити більш тонкий помол, більш грубіший помол. Теж дуже класно, що можна регулювати. І з сіллю ця штука теж класно працює. Колись я купила ось цю величезну морську сіль і не знала, куди її подіти. Так, я її кидала там в суп, ще кудись. Але в салат, наприклад, я не могла її кинути, тому що вона дуже-дуже крупна. А тепер я така беру і отак от в салатик. Опс! Ну, краса ж! Просто обожнюю цю штуку. А ще дуже круто, що в мене завжди буде свіжозмолотий перчик. Він навіть пахне по-іншому. Наступні два подаруночка – це бездротові зарядки. І ці подарунки повністю обирав Віталік. Я в вішлісті написала так. Мені ось таку штуку, яка буде заряджати все, і щоб була без дротів, і щоб я не психувала і не брала у подорожі 10 дротів. Приблизно так звучав мій запрос, і я очікувала побачити одну зарядку, а Віталік мені подарував цілих дві. Чому дві? Тому що оця зарядочка, вона стаціонарна, вона не складається, ти її поставив десь біля ліжка і користуєшся. А оця зарядочка, вона розкладається, складається, і її дуже зручно брати у подорожі. Але зараз я вам в подробицях покажу кошт. Підключила зарядочку до пауербанку. Тут є, дивіться, ліхтарик, підсвіточка така. В неї кілька режимів. Дивіться, дуже класно світить. Це як нічник можна використовувати. Потім є платформочка для навушників. Так от ми кладемо навушники, вони заряджаються. Тут прям лампочка загорілась, що щось заряджається. Дивіться, раз і вона... Раз і вона червона. Де? Чого вона не червона? О, все, вона червона. Так, заряджаються навушнички. Потім ось тут годинник у нас заряджається. І ось тут в нас заряджається телефон. Дивіться. Просто такий кайф. Дивіться. Ніяких дротів, ніякого нічого. Просто бездротове, все в одному місці заряджається. Дуже класна штука. Я дуже задоволена. І зараз вам покажу наступну. Оцю платформочку можна підняти, зафіксувати і все. Тут у нас складуться навушнички. А, тут теж є підсвіточка. Дивіться. Раз. Загорілася. Вона, мені здається, не так яскраво світить, але все одно є підсвіточка. Ось тут у нас годинничок заряджається. І ось тут телефон. Ось отак. Теж краса, що дуже зручно можна брати в подорожі. І останній мій подаруночок на цьому тижні. Він найменший і найдешевший, але він такий особливий. Це чашка кактус, але не зелений кактус, а білий кактус. Коротше, це просто ціла історія з цією чашкою. Я не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, в мене була точно така ж чашка, але зелена. Чому я кажу була? Тому що вона розбилася. А хто її розбив? Віталік її розбив. Він розбив мою чашку кактус, яка просто була зірка тіктоку. Тому що коли я з'являлася в тіктоці з зеленою чашкою кактус, всі писали, що це, що це, що це за чашка. І коли він її розбив, я, звісно, розстроїлася. Але він знайшов заміну, ще й яку. Вона біла. Мені здається, вона навіть гарніша. Вона така, знаєте, інстаграмніша. Дуже гарна чашечка, стильно виглядає. Віталік ще мені тут зефірки положив. І, до речі, ще в комплекті була ось така ложка. А я не пам'ятаю, щоб в минулому кактусі в мене в комплекті була ще й ложка. Дуже класний подарунок. Але цього разу я йому не буду давати цю чашку у руки. Це просто легендарна чашка буде. Я думаю, що вона, ця біла чашечка кактус, теж стане зіркою тіктоку. За це я з'їм зефірку. Тепер мені треба прожувати, щоб далі знімати. Все, подарунки цього тижня закінчилися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А де сьомий? Де сьомий? Я ж забула, що оцей гарнющий бодік, це теж подарунок. Хотіла з вами вже прощатися. Це
яскравий, просто неймовірний бодік. Мені здається, бренд називається Березка. Він з перчаточками, але ці перчаточки знімаються, бо в них реально не дуже зручно. Ось так от вони легко знімаються, так же легко вони назад одягаються. І це дуже-дуже зручно. Там було багато кольорів, були і чорні, і білі, але мені дуже-дуже захотілося чогось яскравого. І мені здається, що він мені пасує, цей бодік. А вам як? Напишіть в коментарях. Тепер все, я вам точно все показала. І побачимось в наступному тижні. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в наступному відео.